Я Олег Соломон, я священик, психолог, психотерапевт, я військовий капелан також і хотів би, якщо говорити про Кім, сказати, що Кім для мене це терапія, яка дуже гарно лягає на мою ідентичність. На ідентичність, яка є, з одної сторони, ідентичністю людини, яка живе світом духовним, богословським, я все-таки священик, а з другої сторони, я теж відчуваю ту ідентичність психолога і терапевта. І в Кімі я бачу якраз це поєднання дуже добре. І те, що я зустрів на своїй дорозі людей, які ввели мене в Кім, вважаю як дар і чудо. Я би хотів розказати про методику, пов'язану з такою працею з внутрішньою уявою, з внутрішнім я і те, як я можу бачити себе в світі. Як світ є для мене місцем, котре не відштовхує, приймає, котре не створює якихось трудностей, а підтримує, додає сил, ресурсу. І це теж про що вчить нас Кім. Про світ, який є біполярний, де є я і де є світ, де є Бог, де є інша людина, де є спільнота і так далі. І йдеться тут про таку імагінацію мого я, яке є в світі, яке має контакт з світом. У мене цікава така ідея, що світ, який є створений, це не моя ідея, це ідея з Святого Письма, з Біблії. Світ створений для людини, і людина тут дуже повинна добре себе почувати, бо це все для неї. І тою методикою я працюю з людьми тоді, коли потребую показати їм цінність їхню, яка якраз дуже видна на просторі світу, їхню особливість, їхню інклюзивність таку. І це допомагає особливо в таких ситуаціях, коли людина травмована відсутністю любові, неприйняттям, можливо, такими травмуючими історіями, які створюють таку ситуацію життєву, що людина втратила сили, втратила віру в себе, живе так, якби цей світ був для неї ворожий, не для неї. І я бачу сам, як це міняє цих людей, як вони відкривають очі, розуміючи, що насправді вони не самі, що насправді вони дуже цінні і важливі. Як і кожна імагінація, ця методика розпочинається з того, що ми разом з клієнтом сідаємо і дивимося певну одну перспективу. Сідаємо разом, трошки розвернуті один до одного. Я пропоную завжди клієнтові чи клієнтці, щоб вона спокійно сіла, відчула під ногами землю, щоб вона почала рівномірно дихати глибоко. І якщо їй буде комфортно, може закрити очі, може мати відкритими очі, то не так важливо. І головне, щоб вона могла бути десь так трошки зосередженою в якомусь моменті, принаймні коли почнеться імагінація. А далі йти за інтуїцією, йти далі за тим, куди буде та імагінація, та робота нашої уяви нас запрошувати і кликати. Що цікаво, ми починаємо ту імагінацію з такого пошуку внутрішнього ландшафту. Так, він може нагадувати нам якісь такі хороші, безпечні, приємні місця, але це не обов'язково і не повинно, зрештою, бути щось реальне. Це може бути те, що є десь там в нас. До чого, можливо, ми десь там прагнемо, і то таке місце десь там, можливо, вимріяне десь. Але важливо є для мене, коли я супроводжую людину на початках цієї імагінації, щоб вона роздивлялася довкола, щоб вона описувала, що вона бачить, які відчуття з'являються, які емоції. І пропоную їй в тій дорозі, в тому ландшафті шукати таке місце, де було б її настільки добре і безпечно, щоб вона могла просто там хвилиночку затриматися і бути. Коли ми таке місце знаходимо, я пропоную їй лягти.
лягти або сісти, в залежності від того, який це ландшафт, бо не завжди ті ландшафти можуть відповідати якимось таким очікуванням. Наприклад, один клієнт мій говорив про таке поле, галявину в лісі, де була висока трава, що він навіть чує, як вона пахне. І коли йому запропонував лягти, він ляг, він каже, я тепер тут відпочиваю, чую, аж як диван, вона так вібрує, така опруга, що дуже багато дає такого задоволення і відпочинку. Інша особа, це була якраз жінка, вона таке місце знайшла на березі моря. Там був пісок, але вона була ближче таких скелястих камінців. Але камінці були такі гладкими, що вона могла на них сісти і опертися на інший камінець плечима. І це давало їй ту можливість такого розлюзнення, відпочинку, такого звільнення. І ось коли вже клієнт знайшов таке місце, коли він вже так це місце облюбив, він лежить, я пропоную йому хвилиночку уявити, що ми якби тим внутрішнім я виходимо назовні, залишаємо тіло, піднімаємося трошки вище. Нагадую клієнту, що якщо для безпеки, так щоб він добре себе почував, він може до свого тіла прив'язатися, нехай це зробить якимось матеріалом, який для нього такий найбільш відповідний. Це може бути якийсь мотузка, можливо, якась, не знаю, якийсь тросик або трос, так, в залежності від того, як він потребує тої безпеки. Це таке моє власна якась інтерпретація цієї праці. Він піднімається і пропонує в певному моменті перевернутися. І подивитися вниз на себе, на своє тіло. Можна розказати, що він там бачить, що він там вдягнутий, як виглядає то місце зверху, де він лежить. І коли він вже це все мені розповів, побачив себе там внизу, я пропоную йому відпустити себе і парувати доверху. Наскільки це можливо, наскільки це комфортно для нього. Можу час від часу, супроводжуючи його, питатися, як там все окей, ти ще піднімаєшся. І запропонувати йому, що коли він вже відчує, що вже достатньо, що він вже більше не потребує, я тоді пропоную йому затриматись і розвернутися доверху знову. Пригадуючи йому, що він має можливість повернутися, в нього тут чи мотузка, чи трос, який тримає його з його тілом, і подивитися вверх. Цей світ, всесвіт, в якому він є, всесвіт, який є для нього. І розказати, що він бачить, що є довкола того всесвіту. Дуже часто клієнти говорять про зорі, про сонце, про ясність якусь. Дуже часто клієнти хочуть ще далі підніматися, бо відчувають таке захоплення. Часами є так, що кажуть, що тут достатньо, поки він відчуває, що далі вже не готовий, що є якісь, можливо, фактори, якісь стримуючі чи тривожні можуть з'являтися. По-різному це буває. Але важливо цей досвід побачити світ, в якому він є. І цей світ є теж для нього, як він для цього світу. Що ще цікаво, можна тоді цей всесвіт запитатися про себе і про нього. Спробувати почути, що цей світ йому зараз говорить. І потім пізніше навіть записати чи запам'ятати і вернути це клієнту, щоб разом з ним його перепитати, чи він пам'ятає те, що світ йому зараз говорить. І коли отримає людина, власне, той посил від Всесвіту, ми можемо її запитатися, чи їй тут добре, чи готова вона вже повернутися назад. І коли ми з клієнтом вирішуємо, що можна вже опускатися, ми розвертаємось і йдемо. Опускаємося теж, без жодного примусу, так спокійно, до нашого тіла, донизу. І важливо затриматися ще з клієнтом, так йому можна одразу сказати, на хвилин, десь так на метрів 8-9, так, щоб вже видно було тіло, що воно близенько. І тоді можемо ще раз попросити клієнта подивитися на себе внизу, подивитися на той ландшафт, на те місце, яке клієнт вибрав для себе, можна говорити про безпечне місце, так? І можемо теж запитатися, що він собі говорить, що то місце йому говорить, який посил воно зараз йому дає. Бо це скарб, це ресурс, це вже внутрішній. Там ми отримали якби зовнішній, тут внутрішній. І тут зустрічається, це якби в такому якомусь певному інсайті, є такому, в певній інтеграції, саме цей момент, який дуже важливий.
І теж варто пізніше з клієнтом ще раз переговорити, навіть ехом повторити то, що він отримує. Наприклад, один з клієнтів мені говорив про цей момент, коли дивився себе, бачив себе внизу, а коли він пробував відчути той посил, який йде від цього місця, від нього самого, це були слова «в мене достатньо сил, щоб справитись з усім». І це було про людину, яка мала регулярні панічні атаки. І цей посил пізніше ми на нього опиралися так, як на скарб. Він таке прийняв рішення в дальшій нашій роботі, що він це буде собі повторювати як своєрідний девіз. Він навіть собі написав його і там поставив вдома і каже, що деколи бувало так, що як десь спрацьовувало в нього певен маркер, що приходили ці стани, панічні атаки, він говорив собі, я можу справитись з усім, каже, і мене попускало. Суповідь – це теж можливість отримати підтримку, таку додаткову. Хоча я як працював з собою цією вправою, цим методом, в мене був супровід. І мені було комфортно, що хтось є біля мене, хтось мене чує, хтось звертає увагу на певні мої важливі речі. Я думаю, що такі імагінації робити самому теж, я думаю, окей.